Міжнародний день волонтерів в ім'я економічного і соціального розвитку. Таке свято відзначають 5 грудня. Його встановила Організація Об'єднаних Націй у 1985 році і присвятила особам, які займаються волонтерством. Кожного року генеральний секретар ООН робить послання з нагоди цього дня і високо оцінює роль і значення волонтерів, незалежно від того, якою конкретно діяльністю вони займаються. У Дніпропетровській області рух добровільних помічників існує давно, але особливо активізувався він з початком військових дій на сході України. Тоді до зоозахисників і людей, що опікуються питаннями хворих, приєдналися волонтери для армії та поранених бійців і бійчинь. У Дніпропетровській ОДА понад 40 волонтерів регіону отримали державні та обласні відзнаки від оперативного командування «Схід», Національної гвардії України та цінні подарунки від Дніпропетровської ОДА. Допомога ліками та різними медичними засобами. Це наш шпиталь, друга лікарня – це ожоговий наш центр, лікарня Мєчнікова. А також військовослужбовцям 93-ї, 25-ї бригади відправляли ліки, документи, також дитячі малюнки, вироби, солодощі до різних свят. 14-15 рік – це такий був підйом, але всі, хто не здався, всі не вийде, всі, хто продовжує свою діяльність, продовжують. Так. Але я не знаю, ми більш, мабуть, заряд позитиву такий, що ми це не зря робимо, і тому стосовно, мабуть, не змінився, але став більш розвиватися, і тому нашу роботу якби помітили. Сьогодні ми це побачили. Нагороди від облдержадміністрації, від облради, від наших партнерів. Тому створювалися комісії на базі кожного з цих органів, які я перелічив, і колективом, тобто там не менш ніж 5 людей у кожній комісії, перелічувалися всі анкети. Заслуховувалися всі справи і проекти, які волонтери підтримували або ініціювали. І відповідним чином конкурсна комісія по критеріях відбирала найактивніші. По суті, критерії – це вплив і масштабність здійсненого проєкту на певну громаду. Ось, по цих критеріях обирали найактивніших.